На Хмельниччину їде волинянин розпоряджатися тутешною землею. Василь Василенко з Луцька. З березня 10-го року беззмінно керував земельним управлінням Волинської області. 39-річний чиновник на посаді встиг відзначитися у серії земельних скандалів. Наприклад, на сайті громадської організації «Всеукраїнське об'єднання правників маємо право» йдеться про такі його пригоди в період з 14-го до 16-го року. Пан Василенко виділив 44 гектари земель сільськогосподарського призначення на незаконних підставах 22 підставним особам. Крім цього, Василь Василенко очолював головне управління Держгеокадастру в області за часів режиму Януковича та підпадав під перевірку відповідно до закону України про очищення влади. Очистити Волинь від людини Януковича вирішили тамтешні депутати. У лютому 2017 року Волинська облрада підтримала звернення до міністра агрополітики із пропозицією звільнити Василя Василенко із займаної посади через, цитую, «дерибан землі, де є поклади бурштину». Тоді під час пленарного засідання на захист чиновника стали атовці. Ваше звинувачення, на мій погляд, я вам скажу, це такого, хтось сказав, хтось подзвонив. Ви мені повірите, якщо я скажу, що мені вчора травма дзвонив. В управлінні Держгеокадастру Хмельниччини призначення нового шефа ніяк не коментують. Утримуються від коментарів і місцеві громадські активісти. Відомо лише, кандидатуру затверджували у столиці. До речі, місцеве земельне відомство лишалося без постійного очільника від Революції Гідності. Світлана Русіна для інформаційного випуску.